Привітаємо в студії «Вечірк». На гість нашої студії сьогодні Черкаський обласний військовий комісар Євген Курбут. Євген Олександрович, вітаємо в нашій студії. Вітаю вас. Євген Олександрович, як наразі взагалі ситуація з набором на контрактну службу? В цьому році, відповідно до планового завдання, на перший квартал плану складає 310 осіб. Завдання невелике, вдвічі менше, ніж було в попередньому році. В цьому першому кварталі було призвано 599 кандидатів на військову службу за контрактом. Але завдання виконуються не в повному обсязі деякими районами. Є певні проблеми. Дещо змінився принцип набору на військову службу за контрактом. Якщо в минулому році ми набирали безпосередньо до військових частин, як бойових, так і небойових, то відповідно до рішення начальника Генерального штабу в цьому році військовослужбовці за контрактом призиваються всі через навчальні центри, в першу чергу до бойових військових частин. Для того, щоб можна було провести своєчасну ротацію військових частин, які виконують завдання в зоні антитерористичної операції, і своєчасно докомплектувати навченим, підготовленим особовим складом. Тому виникли певні проблеми в цьому. Зараз нами ініційовано запровадження деяких матеріальних стимулів для того, щоб сім'я військовослужбовця, який планує заключити контракт, отримала грошові кошти. Головою обласної адміністрації погоджено це питання. Відповідно, відпрацьовані звернення до голів районних адміністрацій і районних рад щодо надання матеріальної допомоги разової в розмірі 10 тисяч гривень. Плюс військовослужбовці, які заключають контракт, гарантовано виплачується грошове забезпечення від 7 тисяч гривень, а також за виконання завдань в зоні антитерористичної операції або 6, або 2400 гривень, в залежності від перебування на лінії зводних опорних пунктів або дещо подалі від лінії зіткнення. Є така зараз умови набору, є такі проблеми. Але, ця робота краще організована у нас зараз в Кам'янському районі, ця робота в місті Черкаси, в Черкаському районі. Дещо гірше працюють інші. Непогано попрацювали за перший місяць відправок, непогано попрацювали в Драбівському районі, де показники складають понад 20% за перший місяць першого кварталу. Ми готуємося до відправок. З сьогоднішнього дня почалися відправки до навчальних центрів. Анонсовано поряд понад 56-57 осіб ми маємо зарахувати за цей місяць, за цей цикл відправки. За перший місяць, січень, ми зарахували 71 кандидат. До навчальних центрів було направлено 85 кандидатів, 14 було відмовлено з різних причин, 4 особи самі відмовилися, деяким було теж відмовлено. Тому що, щоб всі зрозуміли, що в армії потрібні теж добре підготовлені, мотивовані військовослужбовці, які будуть виконувати обов'язки військової служби. Вони непрості, нелегкі. Всі знають, що загострення було на зоні антитерористичної операції. Воно продовжується, обстріли. Сьогоднішній підсумок дня – понад 70 обстрілів за добу. А під час загострення з 28 січня доходило за 100 обстрілів. Ворог застосовує всі види озброєння, навіть заборонені Мінськими угодами. Тому є певні проблеми. Але Збройні Сили України відстояли свої рубежі, навіть дещо покращили своє позиційне становище. Тільки з одною метою, щоб показати, що армія, Збройні Сили готові для відсічі агресії. І тому зараз поступово це все затихає, зменшується. Що взагалі сьогодні говорять у Генштабі про можливу нову хвилю мобілізації? Тому що багато є чуток з цього приводу. Військові комісаріати призначені для проведення мобілізації на території області. І ми до мобілізації готові ще з минулого року. Мобілізація буде прийнято рішення тільки в умовах загострення ситуації. І для швидкого поповнення доукомплектування бойових військових частин буде прийнято рішення про мобілізацію. Тому це захід, який спланований, постійно проводяться підготовчі заходи. Проводиться відновлення військового обліку, медичній комісії військовозобов'язаних для виявлення готовності до проведення цих заходів. Тому ця робота проводиться і треба бути готовим. Зараз складні часи, непроста обстановка, тому є в цьому питанні наша актуальність. А щодо жінок, скільки жінок на Черкащині підписали контракти з Збройними силами і взагалі які спеціальності, як правило, обирають саме представники? Так, жінки також приходять на військову службу за контрактом. В першу чергу це медичні працівники, молодший медичний персонал, фахівці зв'язку. Якщо взяти в відсотках, то біля 10% призваних на військову службу за контрактом. Ми минулого року призвали майже 2500 військовослужбовців за контрактом. Це складають жінки. Вони також добре виконують свої обов'язки
значить, діловодства, бухгалтерів фінансових тилових підрозділів, о, там, де потрібна увага, значить, такі, значить, жіночі якості, тому там вони теж виконують. Також в військах протиповітряної оборони це обов'язки телеграфістів, телефоністів, планшетистів, де є військові спеціальності. Бо змінений наказ міністра оборони також дозволяється жінкам виконувати деякі бойові посади. Це снайпери в першу чергу. От, тому теж є такі військово-облікові спеціальності, куди допускаються жінки для виконання обов'язків. Але в першу чергу це, значить, військові госпіталя, молочний медичний персонал. А є взагалі бажання в тих людей, які повернулися з зони АТО, далі продовжувати військову кар'єру, будувати її, взагалі займатися цією справою? Є такий і умови створені. Військовослужбовець, який прослужив, значить, на військовій службі в зоні АТО, має сержантське звання і вищу освіту, може, значить, протягом 3 місяців провчитися в вищому військовому навчальному закладі, отримати звання молодшого лейтенанта, стати офіцером і продовжити вже кар'єру як військовий. Такі умови створені. Безумовно, військовослужбовці, які були з різних причин реформування Збройних сил, залишили військову службу, не мають вислуги років для отримання пенсійного забезпечення. Зараз є можливість призватися на військову службу, значить, і ці питання, які були не вирішені, вирішити, продовжити службу, побудувати кар'єру, отримати чергове військове звання, отримати відповідну посаду, а також покращити вислугу років, і буде перераховано пенсійне забезпечення відповідно до вже нових посадових окладів, нових умов оплати праці військовослужбовцям. Щодо взагалі цьогорічного призову, кого взагалі планують забрати в обов'язковому порядку, взагалі за яких умов він буде відбуватися? Ми очікуємо указу президента про проведення чергового призову на строкову військову службу. Це буде стосуватися юнаків, які випали з 20 років і до 27 років, які придатні за станом здоров'я, не мають відстрочки від призову з різних причин, яка передбачена законом України про військовий обов'язок, військову службу. Будемо проводити призов. Зараз проводяться підготовчі заходи, медична комісія. Також в області майже завершена приписка юнаків, яким виповнилось 17 років, до призовних дільниць. Ця робота проводилася, ми її завершуємо в цьому місяці. А які взагалі особливості призову випускників військових кафедр вищих навчальних закладів? І взагалі, як ви особисто ставитесь до відкриття військових кафедр у місцевих вищих навчальних закладах? Чи позитивно, чи негативно? Значить, щодо призову, анонсований призов юнаків, там 6 тисяч, 4 тисячі було, механізм не відпрацьований, але анонсовано, що буде призов. Збройні сили потребують молодшого командирського складу. Це командири взводів, початкові офіцерські посади. Тому є в цьому потреба і сплановано, я думаю, що найближчим часом буде доведено механізм призову і будуть юнаки призиватися, значить, які отримали військові звання молодшого лейтенанта на кафедрі військової підготовки, призиватися до лав Збройних сил. Щодо відкриття кафедр, це позитивний, на мій погляд, значить, момент. По-перше, військово-патріотичне виховання. По-друге, якщо людина навчається в навчальному закладі, виявила бажання отримати другу освіту, другу спеціальність, вона може, навчаючись в цьому навчальному закладі або в своєму місці, отримати ще додаткову військово-облікову спеціальність. І після цього, при наявності бажання, можливостей проходити військову службу на посаді, офіцерській посаді. От, якщо людина не визначила, шукає себе, тому це шанс для кожної молодої людини, значить, побудувати перспективу, кар'єру, інші питання. Як в області проходить робота і створення загонів оборони? Чи функціонують вони в області? І що необхідно зробити для того, аби потрапити до цих загонів? Нова структура в зв'язку з загостренням ситуації було прийнято рішення створення підрозділів охорони для забезпечення надійної охорони і оборони органів державної влади, посилення охорони важливих державних об'єктів і комунікацій, боротьба з диверсійно-розвідувальними силами противника, ну, простіше кажучи, створення руху опору, було прийнято рішення створення підрозділів територіальної оборони. Ці підрозділи створюються в кожному районі, от, в залежності від кількості цих об'єктів, від 3 до 5 підрозділів. Чисельність цього підрозділу складає майже 300 осіб. 300 осіб, в першу чергу до цих підрозділів зараховуються військовозобов'язані, які мають певні обмеження проходження військової служби, от, як по стану здоров'я, так і по віковим критеріям. Або ті, які, значить, по стану здоров'я не можуть бути призвані, але бажають проходити службу. Ми створюємо ці підрозділи. Ці підрозділи майже всіх створені, на 100% укомплектовані. Зараз проходить їх навчання і бойове злагодження. За минулий рік понад 780 осіб пройшли злагодження на полігоні. Рота
Територіальної оборони Черкаського міського комісаріату пройшла бойове злагодження в повному складі, 10-денні навчальні збори. В цьому році сплановано проведення навчальних зборів батальйону територіальної оборони, а також деяких заходів і підрозділів в інших районах. У нас є рішення і домовленість з військовою нашою кафедрою, яка щойно створена в Черкаському національному університеті, щодо навчання цих підрозділів. Спочатку ми плануємо провести через кафедру весь керівний склад. Це офіцерів і оргядро, так називаємо, яке відповідає за формування цього батальйону. Вже ця угода у нас є. Я думаю, в наступному місяці ми почнемо вже планове навчання цих офіцерів військовозобов'язаних. Ми знаємо про те, що 17 січня розпочались навчальні збори резервістів. Хто взагалі потрапляє під цю категорію і скільки черкащан взяли участь у цих навчаннях? Значить, завтра ми повертаємо з навчальних зборів резервістів 26 наших військовослужбовців, які проходили перш в цьому році, значить, збори резервістів. Збори резервістів теж проходять по-новому. Ми призиваємо до військової частини. З військової частини військовослужбовці направляються на 2 тижні до навчальних центрів, проходять теоретичну підготовку, практичну одиночну підготовку, потім повертаються на 2 тижні до свого підрозділу, в складі підрозділу проходять бойове злагодження. До цього залучається в першу чергу оперативний резерв першої черги. Це ті військовозобов'язані, які проходили службу в військових частинах, повертаються до своїх військових частин і в тому колективі, в якому вони проходили службу, проходять бойове злагодження. Тому це вже не новий колектив. Якщо ми раніше призивали по військово-облікової спеціальності, незалежно яку військову частину, то в даному випадку ми призиваємо до військової частини, в якій проходив службу військовозобов'язаний. Він знає свого командира, знає свою техніку, знає особливості служби в цій військовій частині, і там проходить бойове злагодження. Це для більш ефективної, якісної підготовки. Ці збори сплановані, вони будуть продовжуватись. Цей рік насичений цими навчальними зборами. Вже в березні місяці чергова група наших військовозобов'язаних поїде на навчальні збори. Чи можете взагалі озвучити приблизну статистику небойових втрат по Черкащині і які заходи взагалі вживаються для того, аби уникнути саме цих випадків? Небойових втрат у нас на даний час нараховується понад 30 осіб. 110 у нас бойових втрат, понад 30 осіб небойові втрати. Небойові втрати виникають в зв'язку з, як правило, порушенням заходів безпеки поводження зі зброєю, вживання спиртних напоїв, дорожньо-транспортні пригоди. Також були випадки втрат за станом здоров'я. Стан здоров'я, складні умови виконання завдань, погіршував стан здоров'я, також були з причиною різке погіршення стану здоров'я військовозобов'язаного. Зараз ми проводимо, перш ніж військовозобов'язаного призвати, ми проводимо посилений, поглиблений медичний огляд. Військовозобов'язані, які перебувають на обліку в наркодиспансерах, мають схильність до вживання спиртних напоїв, ми їм відмовляємо в призові на військову службу. Це найбільші ганебні явища, які призводять потім трагічних подій. Були такі випадки, навіть одна людина, вживаючи спиртні напої, позбавляла життя своїх колег-товаришів, з якими служив, тільки на почві вживання спиртних напоїв, негативних випадків. У нас такий прикрий випадок був, загинули наші 2 військовослужбовці з нашої області. Тому це є проблема. Порушення заходів безпеки. Це і враження електрострумом на залізниці, це і дорожньо-транспортна пригода, це і необережне поводження зі зброєю в стані алкогольного сп'яніння. Є такі прикрі випадки, які виникають під час проходження військової служби. Євген Олександрович, ми буквально маємо нещодавно 3 трагічні випадки, коли під Авдіївкою загинуло 3 черкаських військовослужбовці. Яку конкретну допомогу отримують родини загиблих військовослужбовців? Що саме це буде конкретно, на що вони можуть розраховувати? Відповідно до Закону України про соціальний захист військовослужбовців, членів їхніх сімей, родини військовослужбовців, які загинули, отримують посвідчення члена сім'ї загиблого, яким передбачено цим законом пільги і державні гарантії щодо комунальних платежів, проїзду та інші питання. Виплачується одноразова матеріальна допомога в розмірі 500-кратного прожиткового мінімуму, який на 1 січня 2017 року складає 1600 гривень, це 800 тисяч гривень. Також Управління соціального захисту видає посвідчення члена сім'ї загиблого ветерана війни, яке передбачає ряд пільг і соціальних гарантій. Президентом України наші військовослужбовці, які загинули, нагороджені капітан КЗИЛу
нагороджений найвищою державною нагородою Героя України, а військовослужбовці нагороджені орденом. Значить, ордени будуть вручені військовослужбовцям на цьому тижні, членам їхніх родин на цьому тижні в урочистій обстановці. Іван Олександрович, ми дякуємо вам, що ви стали гостем студії сьогодні. Бажаємо вам успіхів. Нашим глядачам нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з Черкаським обласним військовим комісаром Євгеном Курбитом. Дякую, що були з нами. Я вам також дякую за зустріч.